якщо не робити те, що любиш. Це не життя. Час, малий. Йому зараз ніби на все начхати. І на мене теж. Дуже добре обміскую все це. Тепер є люди, яким ти потрібен. Я приймаю бій. Віктор Драго, син сумнозвісного Івана Драго, котрий убив Аполло Кріда, виступив сьогодні і кинув виклик Адонісу Кріду. Не роби цього. Я не маю вибору. Те саме казав твій батько. І помер у мене на руках. Його вчили ненавидіти. Він небезпечний. Він завдав мені рани, яка досі не загоїлась. Не варто. Нас уже не двоє, Ді. Я хочу переписати історію. Хочеш битися з ним? Це твоя справа. Та не вдавай, що це через твого батька. This here is all about my wife, my kids, the life that I live. Through the night, I was his, it was right what I did. My ups and downs, my slips, my falls, my trials and tribulations, my heart, my balls. Це не кінець для мене. Чи для тебе? Не кінець, бо ми разом. Тепер ти знаєш, за що б'єшся. З кожним раундом дізнаєшся про себе щось нове. Та коли виходиш на ринг, головний тут уже не ти.